Понад 3 кіло АЯК «Залізна міць». Це автомат Калашникова, скорочено АК-74, або, як кажуть у народі, «Калаш». Зброя застосовується з 1974 року і популярна у світі досі, у тому числі у Збройних силах України проти російських агресорів. Аби потренуватися поводитися зі зброєю, в Ужгороді організували майстер-клас, що зацікавив не тільки представників чоловічої статі, а й жінок та дівчат. Кажуть, час такий. Хочу оволодіти зброєю, подивитися, як її розбирати, збирати. Чи тримали колись взагалі зброю? Ні, не тримала. Такий час і маю знати, як це робити. Враховуючи теперішній час, хочемо оновити свої навики, які 30 років тому в школі колись нам ще в радянські часи надавали, але є, дякуючи хлопцям, можливість сьогодні щось згадати. Провів доньку. Я думаю, що наразі це є актуальне знання, які можуть, не хотілося б, але вони можуть комусь і пригодитись. У мене в школі була військова підготовка, але ми, як дівчата, проходили тільки медичну, як першу допомогу. І ніхто не знав, що 24-го почнеться війна, і нам не встигли провести повну як військову підготовку, так само, як для хлопчиків. Розбір зброї і так далі. Тому я прийшла, почула від тата новину, що тут проходять тренування, і вирішила, що це зможе захистити комусь життя, якщо буде така потреба. І взагалі це потрібні навики, я думаю, в будь-якому випадку. Важливо зараз ізучити, як воно взагалі працює, як збирати, розбирати, як правильно прицілюватись, правильно поводити себе з нею. Я думаю, що це пригодиться в майбутньому. Базові знання і навички з поводження зі зброєю під час війни – це безпека та впевненість людини при загостренні воєнної ситуації. Саме для цього фахівці одного з добровольчих формувань краю розказали і показали, як розібрати та зібрати АК-74. 18 секунд – саме стільки профі витратить на розбір калаша. З поясненням алгоритма вийшло дещо довше. Що, поїхали? Готові? Старт! Для початку ми від'єднуємо магазин. Знімаємо запобіжника, йде перевірка на наявність зрядженості зброї, може зряджено контрольний вистріл. Далі винімається шомпол. Всі частини збираються і складаються так, щоб було послідовності, в обратній послідовності складувати. Знімається дульний гальмокомпенсатор, потім ствольна коробка, знімається поворотний механізм. Затворна рама з газовим поршнем. Затвор. Потім у нас йде газова трубка. Критично, це не повна розборка автомата Калашникова. Яке ж навчання без практичної частини? Учасники тренінгу мали можливість не тільки власноруч потримати, розібрати та зібрати автомат, а й постріляти. Ніколи зброя не направляється в людину. Да? Тобто вона завжди цілиться, направляється туди, куди ви хочете поразити мішень, ціль і так далі. Ніколи в житті. Палець завжди ніколи не ставиться на курок. Да? На курок ви ставите тільки тоді, коли ви хочете здійснити поступ. При заряджанні зброї ви завжди повинні перевести переводчик вогню, да? То, що я вам казав, теоретично одним пальцем. Оцим пальцем теоретично він спускається вверх, вниз і так далі. Приклад завжди має упертий бути в плече. Не в руку, не поза рукою, не всередину. Він завжди включиться в дельта. Як стояти, тримати автомат, прицілюватися та стріляти. Усі базові знання, як то кажуть, обкатали на практиці під пильним наглядом фахівця. Ти має бути ствол рівно. Ти прямо. Потім критично знімаєш запобіжника, саме вниз, єсть. Ліва рука спускається вниз. Відпусти палець в руках. Тільки коли ти готовий здійснювати постріл, ти цілишся, так? Прицільна планка, мушка. От прицільна планка. Тебе це отверстие має состикуватися з своєю мушкою, рівно воно має бути. І посередині. Є воно. Тільки тоді пальчик туди і плавно здійснюєш постріл. Зрівнялося трошки в сторону. І здійснюєш вистріл. Запобіжник.
ніжних пальчиком. Хвилюючі враження. Дуже складно з першого разу. Ну, треба просто зрозуміти, спробувати, і мабуть вже тоді вийде. Ну, він важкуватий. Да. І якщо буде стріляти, то мабуть трошки важко для мене. Подібні тренувальні навчальні збори проводяться регулярно фахівцями добровольчого формування для цивільних, які не тримали зброю у руках, а бачили тільки по телевізору. Аби люди відчули на собі, як наші військові захищають на передовій незалежність України. Для того, щоб люди відчули, що таке зброя, побачили, що таке зброя, потримали її в руках, дізнались про тактико-технічні характеристики, а також матеріальну частину зброї. Похолостити, тобто магазини будуть не споряджені боєприпасами, магазини будуть пусті, тобто прицілювання в мішень і здійснення холостих натисків на курок. Варто додати, Закарпаття вкотре серед лідерів країни. Адже край один з перших підхопив меседж президента України про посилення заходів безпеки і навчання населення захищати себе та своїх рідних.